Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Вибачте, щоб не заводилось, трошки навушнички відсунув. І у нас сьогодні розмова, напевно, про найважливіше, що може бути зараз. А це, звичайно, війна, друзі. І все, що, скажімо так, головне питання, що ви можете зробити. І от я думаю, сьогодні тут буде сидіти людина, як приклад якої дуже добре показує, що означає фраза. Ну, от ми ж кажемо, нормальні люди кажуть або ви ЗСУ, або для ЗСУ. От ця людина, це якраз для ЗСУ вже протягом 10 років, і особливо, звичайно, останні 3, так звичайно. Та і тоді і раніше теж, але я маю на увазі, от останні 3, ми ж зараз це міряємо вже від 24 лютого. Один з найбільших голова одного з найефективніших і більших українських, напевно, це вже правильно казати, благодійних фондів. От під назвою «Реактивна пошта». Ну і як ви знаєте, ми цю людину завжди, я його люблю представляти, як головний арт-волонтер, який не від слово, тому що, по-перше, він дуже не просто волонтер, по-друге, арт до арту немає ніякого значення, це артилерія, взагалі, да? В общем, я думаю, ви загадали, що мова йде про Павла Нарожного. Вітаю вас, пане Павло. Доброго дня. Понятне діло, що ми зараз будемо говорити відсотків 5 від того, що можна сказати, але мені здається, той, хто захоче почути, той почує. Нормальненько так підвівся, да? Взагалі огонь, да? Таке, да? Ми ж не на телемарафоні, то можна і правду казати. Просто, до речі, от я тобі хотів, давно от я всіх питаю, і в основному медійників, але, в принципі, ти теж медійна людина. От як тобі здається, де пролягає межа, от що можна говорити публічно, а що ні? Особливо, якщо, наприклад, ти от не військовий, хоча військовий – то окреме питання, ну, от для, ну, по суті, таки цивільних людей, якими ми з тобою є. От що треба, що не треба, як ти сам проводиш от межу, де от варто відкривати рот, де ні, про що сказати, про що ні, от дуже цікаво. Ну, мені здається так, що, ну, навіть я не знаю всієї правди, я не знаю всього, що на фронті відбувається, я там не маю всієї там повної статистики і так далі. Але треба розуміти, що у нас є дуже багато людей несвідомих. Які рухаються, в них думка там сьогодні зрада, завтра перемога, тут завтра що, куди бігти, там то тікати з країни, то там нести там хабар, щоб його там не забрали в ТЦК і так далі. Треба розмовляти і з точки зору, щоб у таких людей не налякати, не травмувати і так далі, щоб вони, ну, не то, щоб казати, що вони повинні бути там в теплій ванні, да, але треба давати їм ту долю інформації, яким треба знати. І не більше за того, щоб втримати баланс цього зрада перемоги на нашому боці. Всю правду я більш ніж впевнений, що ми узнаємо після війни. Ти прям, знаєш, так... Я оптиміст. Ні, да, просто, знаєш, це любиме, знаєш, як Русня дуже любить говорити, всі правди ми не знаємо. От там наверху Аніта лучше знає, то всі правди нам не скажуть. Да? Не звертаю увагу, це так. Да, я розумію, що... Я просто кажу так, знаєш, що от у нас є там, ну, дві таких опозитних точки зору. Перша, там все пропало. Друга, там, що значить, що наш там генеральний штаб кожного вечора повинен проводити там зведення, в цьому зведенні розповідає там, де ми на якийсь метр просунулись, де хтось там загинув, де хтось був поранений, де якусь там техніку ми там втратили і так далі. Не кожен здатен проаналізувати цю інформацію. Не кожен здатен дати там якусь оцінку об'єктивну. І от з точки зору, з розрахунку на тих людей, треба подавати інформацію. Ну, всі часи так було. В будь-якій війні так було. У нас демократія, ми делегували свою владу людям, да, там, ну, можна там по-різному оцінювати там нашу владу і так далі, але ми це зробили. І ми повинні їх з одного боку контролювати, да, щоб там що відбувається, з іншого боку ми їм все ж таки довірились. Я ні, я їм нічого не довіряв, ну так уже вийшло. Ну так вийшло, я теж там, я не буду казати, за кого я голосував, да, але, на жаль, отак працює демократія, там більшість людей так зробила, да, тому у нас іншого варіанту немає, як групуватися навколо нашої влади, держави, давай скажемо, держава. Правильне слово – держава, да. Да, тому що у нас у владі є різних політичних поглядів люди, ну геть різних. Ну, якщо взяти, скажімо, військове керівництво. А, да? Це 100%. Да. Там, я не кажу, що у нас там в офісі президента сидять там, я геть про інше. І нам треба зараз групуватися навколо нашої держави. І все робити для того, щоб держава наша втрималась, для того, щоб ми перемогли. Ну, заради тої самої перемоги, заради якої ми все зараз, я сподіваюся, що кожен громадянин все робить заради цієї перемоги. Ну, це моя максима, да? Не знаю, як вона насправді буде. Але все ж таки, так, питань у нас багато. Я сподіваюся, що на всі ці питання ми отримаємо колись відповіді. Може, навіть швидше, ніж комусь здається. Ну, да ладно, зараз не про політику точно будемо говорити, а про, власне, я ж кажу, коли вам Паша каже, що він не знає, що відбувається на фронті, він трошки, звісно, ля-ля, він то знає більше, ніж
мало хто, повірте, але просто, ну, от я ж чому і питав, от де, понімаєш, от мені просто, окей, давай от я приведу конкретний приклад, дивись. Понятне діло, що трендіть про якісь наші успішні дії можна тільки тоді, коли вони вже сталися, і це ясно. Але от конкретний приклад прям свіжий-свіжий. От мені дуже цікаво, от якби ти, якби от, не дай Бог, ти би там керівником якогось комунікаційного там відділу, якби ти це комунікував. Жалко, що ви не бачили всі гами емоцій у Паші на обличчі в цей момент. Ну окей, от дивись. Вчора Русня почала активно форсити відео, я думаю, ти бачив, да? Удару по нашому Петріоту, по там Дніпропетровській області. Ну, значить, сьогодні от пан Ігнат вийшов з великою, хоч він, знову ж таки, він не спікер повітряних сил, тому що Офіс Президента його не люблять після його споварки з Мар'яни Бізгули. Ну, більше нема кому серіальчик такі речі писати. Він дуже правильні речі написав. По-перше, що комплекс, ну, трошечки там в деяких моментах ушкоджений, але цілий і буде працювати і так далі. Там, ну, почитайте його пост, я думаю, буде цікаво. От як тобі здається, от чи варто це комунікувати, як це комунікувати? Тому що, з одного боку, це, звісно, фігня, що ми якісь неприємні речі дізнаємося тільки від ворога. З іншого боку, може, і не треба про це повідомляти, але ж потім воно як зрада, ти ж розумієш, коли воно з'являється на російських ресурсах, і там то вони пишуть в 10 разів більше, ніж реально сталося, розумієш? Це ми з тобою можемо подивитися відео і побачити, що ага, по пусковій не попали, туди не попали. Тут явно сколочно-фугасний, а не касетний, значить, навіть якщо попали, ну, трошечки, але це навіть не пожежа, тобто, ну, типу, все відновлюється протягом там буквально тижня-двох, ну, тобто, т-т-т. Але ж, звичайно, людина цього не розуміє, вона думає, а, боже, все, нам били Петріот, нам не кажуть правду, а! Ну, от, от як таке комунікувати? Дуже важко, от, от розумієш, от, до мене долітають багато всякої інформації про наші втрати, да, то, що ніде не фігурувало і так далі, да, там, і там, і про загинувших солдат, що теж ніде не комунікується. Ну от, коли мова йде там, що ми, ну, на жаль, да, вже у нас статистика така, що ми кожен день там хтось десь загинув, хтось десь поранений. На жаль. Широкомасштабна війна, ми відкуди, від цього нікуди не дінемося. Але все ж таки, коли мова йде про такі комплекси, як Петріот, коли у нас їх там, здається, до 10 штук, всього, мало, всього, мало. Да. Все ж таки, тут треба, щоб ми вийшли з якимсь упреждаючим меседжем. Да. Але все ж таки треба розуміти, що нема тієї техніки, яка б, ну, все витримала там. Танки ми втрачаємо, артилерію втрачаємо, Петріоти там зачіпляє, там літаки падають, ну, все що завгодно буває. Сутність війни в тому, що ми наносимо противнику ураження, і він нам наносить ураження. І наше ураження повинно бути більше, ніж ворога. І економіка, яка стоїть за нами, вона повинна мати спроможність виробляти те, що ми втрачаємо, з більшими темпами, ніж втрачає противник. Згоден. Але конкретний приклад. От як таке комунікувати? Чи варто було, наприклад, командуванню сказати, чи не варто? Чи от так, як сталося правильно, типу, Русня почала форсити, ніхто нічого не коментує, але пан Ігнат від імені того, що він уже поважна людина, він це може дозволити, він каже, ребята, камон. І, в принципі, правильні речі каже. От, і, от мені і цікаво. Мені здається, що коли мова йде про такий високовартісний об'єкт, яким є система Patriot, коли мова йде про мільярди доларів американських налагодчиків, да, можна було вийти з упреждаючим меседжем. Тобто, да, у нас був інцидент, в результаті інциденту все, що там сталося, таке, да, можна було про це сказати. У нас з цим важко. Я розумію військове керівництво, бо це такий, ну, дуже болючий момент. І тут Русня могла на цьому зіграти. От уявимо собі ситуацію. Виходить Ігнат, ну там чи хто у нас там був зараз поточний спікер. Він не спікер. Він не спікер, він не офіційна особа, він просто військовослужбовець. Виходить там офіційна особа повітряних сил, сказала, у нас стався інцидент з Петріотом. Да? Русня така читає цей меседж, після того бере це відео, не публікує його, і наше суспільство в такому подвішеному стані, да, типа, от вірити чи не сталося, вірити чи не вірити, там от якісь там всю правду нам не скажуть. Ну от це починається. Да. Дуже тонкі матерії. Я не настільки глибоко от в всіх комунікаційних темах, щоб дати такий коментар. Але все ж таки, да, треба. Мені здається, що в цьому випадку такий упреждаючий меседж він був би все ж таки виграшний. Ну, я б на місці багатьох наших військових командувачів прислухався до слів пана Павла, тому що це людина, яка, повірте, з точки зору неговоріння зайвого, я би так сказав, це прям, напевно, чи не ідеальний волонтер, не ідеальний там військовий діяч і так далі. Ну, але, от, власне, чому? Тому що просто, от, ну, уже тепер ти ж не приховаєш, Русня ж завжди це викладе, повірте, якщо там мінімальний результат. Який смисл мовчати? Ну, типу, ладно, менше з тим. Давай тоді перейдемо до, спробуємо, напевно, давай від загального, потім до
конкретних ділянок фронту, твої оцінки, що відбувається. Тому що у тебе там всюди є свої підопічні, фактично на кожній ділянці. На кожній. Відповідно, я ж кажу, Павло багато чого вам не скаже, але повірте, знає він дуже добре, що відбувається. Ну, давай так, спробуємо загальну оцінку ситуації. Тобто, російський наступ триває вже понад рік. Ясна справа, що його можна розбити набагато там, може, під операції, але по факту, десь з якого там 3-го чи якого там жовтня 2023 року. Завдіївки. От почалася артпідготовка десь, по-моєму, 3-го чи 2-го жовтня минулого року і понеслось. Ну, от, власне, давай підводити якісь підсумки, які твої оцінки, що зараз відбувається, прошу. Ну от, для загального розуміння ситуації. У нас найбільш гаряча ділянка фронту – це Покровськ-Курахове, Селідове. Ну, це, по суті, одна ділянка фронту. Чому вона важлива? Чому Русня туди так рветься? Тому що у нас є наш передній край – це Часів-Яр. Mm-hmm. Часів-Яр став переднім краєм, коли ми втратили спочатку Бахмут, да, там Кліщівку. Ну, всі... Ні, Кліщівку ми ще не втратили, Іванівське. Да, сусідні сіла, да, які були навколо Бахмута. Часів-Яр став переднім краєм. Часів-Яра так вийшло, що в ньому дуже зручна географія, там іде канал, в якому нема води. І цей канал, по суті, є переднім краєм, на якому тримається оборона. Ворог туди б'ється вже дуже довго і прибитися не може. Півроку, так, прибитися не може, і перспектив, саме головне, немає. Там не така ситуація, що там повзучий наступ, що вони десь зачепилися і так далі. Просто не можуть пройти. Положили неймовірну кількість людей. І вони рвуться Покровськ-Курахове для того, щоб обрізати лінію постачання саме от на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. З іншого боку, вони рвуться через Ліман. Чому так? Тому що, ну, от якщо ми дивимося нашу Донецьку область, да, Донецька і Луганська область, вона такі, типу, на півмісяць, там така от яма, де знаходиться Часів-Яр, і одна автодорога йде вздовж Луганської області, а друга йде від Сватово-Куп'янська, так? Да? Да. А друга автодорога йде на Мирноград-Краматорськ. І оця Мирноград-Краматорськ – це найбільша артерія, тобто більше всього поставок іде саме по ній. І вони рвуться для того, щоб її перерізати, для того, щоб обезкровити, знекровити нашу Краматорсько-Слов'янську агломерацію. На жаль, після Авдіївки ми втратили дві, як мінімум, лінії оборони, які ворог прорвав. Тому що, ну, багато причин. Тому що недобудовані були нормально лінії оборони, тому що не було нормального постачання, тому що не було снарядів завдяки нашим поважним союзникам. Деякі бригади, на жаль, не будемо називати очеретини, ладно, хто знає, той знає, так? Да? Так, на жаль, знекровили дуже сильно 72-гу бригаду. Це просто, це злочин. Так, да, її знекровили, її не могли відвести, ну, тому що командування бригади дуже грамотне, дуже розумне. Але 2 роки боїв без ротацій, у них було там щось чи 10, чи 12 приданих підрозділів інших. Які по суті воювали, 72-га бригада, ну там тими залишками сил, які в них були, там трималися і так далі. І зараз ми втратили Вугледар. Що з цього значить? Це значить те, що ворог отримає доступ до залізної дороги Волноваха-Мелітополь. Да, вона все ж таки, ми до неї можемо дістати. Там ми не 100 кілометрів відійшли, там до декілька кілометрів відійшли. І зараз ця залізна дорога, вона вже поза межою роботи градів, ствольної артилерії. Ну, тобто, достати вже можна чимось таким більш дорогим, далекобійним. Да, питання в тому, що коли вони там, ну, якщо якийсь состав привезуть, скажімо, з боєприпасами, вони десь його будуть розвантажувати. Хаймарс прилетить, понад неї. Хаймарс прилетить однозначно, тобто без варіантів і так далі. Але все одно щось, якісь там поставки через нього будуть. Це несе небезпеку для нашого півдня. От зараз там є концентрація військ біля Оріхова, і це може означати, поки що не означає, поки що не почалось, але може початися наступ на півдні. Ну, такий сценарій, це може там ближче, я думаю, до зими, до морозів може статися. Точно не зараз, точно не восени. І зараз у нас ситуація доволі загрозлива. Чому так? Тому що у нас фронт розтягнувся. У нас зараз немає активних бойових дій в Херсонщині. Ну, вони є, але масштаб там, ну, геть інший. У нас немає активних бойових дій біля роботи. Ну, там 2-3 зіткнення на добу. Ну, це якраз Оріхівський напрямок, про який ти говориш. Да. Але поки що там тихо, відносно тихо, в порівнянні з іншими напрямками. На Харківщині у нас відносно тихо, але у нас основні бойові. Ну, є Куп'янський напрямок, де вони, блін, тварі рвуться до Оскола з іншого боку. Ну, так, да, це тил Харкова, по суті. Да. Це, по суті, тил Харкова. Там йдуть бої. А знов-таки там ціль і зайти в тил Харкову, і обрізати цю... Дорога Куп'янськ-Борова. Да, Куп'янськ-Борова, от їх хочуть обрізати.
І в цілому у нас є декілька проблем. Я на всіх ефірах про ці проблеми кажу. Проблема номер один – це люди. Угу. Нестача людей. Да. На жаль, дуже довго йшла закон про мобілізацію в нашій Раді, там всі ці безкінечні, скінченні популісти там усолили цей закон, дуже довго приймали. В ітогі наступ росіян почався 10 травня, а закон ми прийняли 16 травня, через 6 днів після наступу, після початку літньої російської кампанії по наступу на Харківщину. Людей не вистачає. Люди, які приходять на фронт, вони мають не дуже гарний рівень підготовки. І навіть Сирський про це казав, що вони зараз там роблять це для того, щоб збільшити термін підготовки, покращити якість цієї підготовки. І в результаті виходить так, що людина там після місяця, полутора місяців десь там на якомусь стрільбищі він приходить в військову частину, і йому дуже повезе, якщо в військовій частині з ним будуть проводити там якісь далі подальші навчання, там злагодження і так далі. Не повезе, якщо він його відразу кинуть в бій, там йому буде дуже важко цій людині і так далі. Людей не вистачає. І проблема з нестачею людей, вона генерує подальшу нестачу людей. Чому так? Тому що ті люди, яких призивають, часу немає на їх якісну підготовку, їх кидають в бій, вони там отримують травму, вони там гинуть, і треба наступних людей, ну і так далі. І це замкнуте коло. Друга, ну його треба якось розривати. Розривати з якістю навчання в першу чергу, ну тобто, щоб люди приходили підготовлені. Розповідати казки про те, що у нас зараз працює там рекрутинг, що ми зараз там будемо проводити якісь рекламні кампанії, це не спрацює. Це вже доволі запізно, це можна було робити, я не знаю, там 18-му. У 22-му, 18-му, 19-му році це можна було робити, але зараз це не спрацює. Зараз, на жаль, тільки через примус, ну, тобто через мобілізацію. Друга проблема – це допомога наших союзників. Вона виражається в багатьох різних гранів неї. Перша грань всім відома про те, що там всі розповідають, що ми не отримуємо дозвіла для ударів глиб противника. Да, ми в якійсь мірі це компенсували зараз у роботі дронів. Величезні успіхи. Феодосія, Торопець, Тихорецьк, тепер Адигея, там от це сьогодні. Кожен божий день, це просто казка. Ну, тобто, противнику наносяться дуже серйозні втрати за допомогою цих дронів. Дрони копієчні, ну, тобто... Ну, як тобі сказати копієчні? Ну, в порівнянні з тим, що... З ураженням 100%. І з ураженням, і з іншими опціями. Чим ми можемо замінити дрони? Балістичними ракетами. Балістична ракета коштує на порядки дорожче. Дуже дорого. Да. Тобто, ну, от якщо ми кажемо там удар по Тараповцю, ну, росіяни казали 150 дронів. Ну, вірить, не вірить, ну, хай буде 100 дронів. Да? 100 дронів кожен по 100 тисяч доларів. 10 мільйонів баксів. Ціна двох приблизно балістичних ракет. Може, навіть одної балістичної ракети. Скільки «Іскандер» коштує? Десь що-то 6-7 мільйонів. 6-7 мільйонів, так, да, ну, десь от, так. Да. Тобто, приблизно ціна того самого «Іскандера», ну, ми не здатні зараз робити балістичні так, ракети. Так, Володимир Олександрович вже сказав, що у нас вже вийшли великих... на Естонії, там, типу, вже кількостях. Все. Ні, я ж так про Верховний Головнокомандувач сказав, я те що, ні, я окей, не знаю. Він сказав, я більш ніж впевнений, що він сказав правду, питання тільки в кількості. Факт. Да. Факт. Росіяни роблять там до 10 штук в місяць, ми, я не знаю скільки. Ну, ми чули про одну, про успішне застосування одної-двох штук. Окей. В мене нема сумнівів, що вона була, питання тільки в кількості. Але дрони ми можемо робити. Можемо. І навіть дійшли вже до того, що ми готові експортувати ці дрони. І я насправді за обіми руками за те, що там давати експортну ліцензію, ну там на 30-50% потужності її виробника. От ти поставив 100 дронів там в Міноборони, значить 100 штук ти можеш на експорт поставити, або там, скажімо, 200 там, наприклад. Ну от, це, звісно, на рівні ідеї, там хай почують мене, не почують народні депутати, хай собі думають, що з цим робити. Тому що вони отримують долари, ці долари вони з них платять податки, ці податки подають в бюджет, на ці долари ми купимо дрони. От. Повертаємося до нашої загальної оцінки ситуації. Нестача допомоги союзників у вигляді дозволу бити американською зброєю глиб території противника. Якщо нам давали атакамс з дальністю 300 кілометрів з дозволом бити глибину противника, ми б там зрушили, абсолютно порушили всю логістику, і ситуація була б геть інша. Питання в тому, скільки їх нам дали. Питання в кількості, так. Да. Але ми бачили удари, я вибачаюся, атакамсами по піхоті. По піхоті стріляли. Ну, відео в інтернеті фігурували, опубліковане нашим генеральним штабом. Серйозно? Скупчення піхоти, в неї прилітає атакамс. Скупчення піхоти. Касетний, напевно. Так. Касетний. А нас їм ще й не давали. Нас, ну, із того, що в публічному полі було, тільки касетні. Тобто осколочно-фугасне там нам не давали? Ну, жодної інформації в відкритому доступі. Уламково-фугасне, так. Да. Інша допомога. Нестача бронетехніки.
Ну, вроді йде там, воно показували відос, там шведи нам дають. То, дають, дають, питання в кількості. Слухай, ну російські, росіяни вже блін, на гольфкарах їздять, розумієш? У них теж також не вистачає, але в нас, коли ми кажемо, що типу, нам дають, я вибачаюсь, в Штатах у цих Бредлі, ну там вони накліпали їх там десятки тисяч штук. Вони в них стоять, пуляться, там із них пуль здуть, там заліть масло і вперед, ну тобто можна воювати. Нам дають якісь невеличкі кількості. Ну, прикладів багато. В мене є там знайомі в ТРО, які збирають там на якусь бронетехніку, щоб вивозити людей на позиції, тому що нема чим вести. Вони там якісь нашкрябили на якісь там, я вже не пам'ятаю, що вони там купували, якусь бронемашину вони там купили. Ну, бачите, під генштабу вже пишуть: Паша, заткнись. Закрий хлібальник, що ти несеш? Тихо. Причому думаєте, я зараз жартую? Ладно, мовчу. Може, хтось і дивиться, не знаю. І третя грань, яка в цьому є, це, на жаль, російські каби, які оце, ми їх не можемо зупинити, а ми їх не можемо зупинити, знову таки, неможливості бити вглиб території противника атакамсами, нестача засобів ППО далекобійних, нездача літаків F-16, до речі, новина про Міраж, це просто супер. От, поскоріше би тільки. Так, да, поскоріше б. Ну, тут швидко не вийде. Точно, так. Да. Це той випадок, коли 9 жінок не можуть за один місяць народити дитину. Так не буває. Типу, ну, є якийсь довго. Конкретний час, який треба, щоб підготувати. Ну, да, авіація – це довго, дорого, і ну, це швидко і дорого. Не буде. Да. Да. І тому ці фактори, вони склалися, і з цих всіх факторів ми маємо таку негативну динаміку. Я бачу, що наше командування робить абсолютно все, щоб переламити цю динаміку. І там і працюють ті самі ТЦК, і є там якісь зрушення в підготовці, да, там наші працюють для того, щоб залучити інструкторів з Євросоюзу, там привіт Орбану, який своїх відмовився інструктора відпускати. От, рухаємося ми в цьому напрямку, але, на жаль, це такі не швидкі процеси, вони швидко не відбуваються. Літаки французькі нам передають, але їх ми отримуємо. Ну, це березень. Це березень, да. Так. І момент в тому, що типу, ну, там, коли перші виліти будуть, отримують якийсь перший досвід, зроблять якісь висновки з перших помилок і так далі. Ну, тобто, це ну, теж... F-16 ми вже використали в хорошому смислі, але ну от. Але F-16 нам продовжують поставляти. Ну, там, хто Нідерланди нам, да. Да, там кажуть, що наступний, що вже передали ті F-16, які там перші, які планували. Чи голландські, точно. Да. Ну, Нідерланди, так. Да. Бельгійці, то потім. Всі ці процеси йдуть, але наразі у нас ми знаходимося під величезним тиском. Ми на практично на всіх ділянках фронту, ну мабуть, крім Курської області, ми знаходимося в обороні. Та на Курській ми теж в обороні знаходимося. І на Курській в обороні. Ми зайшли, ми коли не було російської оборони, ми скільки могли території зайняли і стали в глуху оборону. І це дуже класно. Насправді, от Курська операція – це приклад ну, такої дуже сміливої, дуже успішної операції. Тому що зараз там ідуть активні бойові дії, вони йдуть на нашій території. Дай фу-фу-фу. І ну, теж таки мільйон разів мене питали, скільки ми будемо триматися, скільки ми зможемо, стільки ми там і будемо триматися. Поки туди не перекине ворог якісь там боєздатні підрозділи, ми там будемо воювати. Прийде, по-любому прийде якийсь час, ми або самі відступимо, або ворог нас відкине. І тоді у них в тилу буде зруйнована інфраструктура на десятки, якщо там не на сотню кілометрів. І їм тоді тиснуть на Сумську область, маючи зруйновану інфраструктуру себе в тилу, буде дуже-дуже важко. Без баз зберігання, без там зв'язку, без електрогенерації і всього іншого, чого нема в зруйнованих містах. Сподіваюся, що там все буде вщент зруйновано російськими авіабомбами. От. Тому от, ну, така у нас зараз ситуація. Вона не дуже гарна, але вона в цілому контрольована. Ну, от, да, от коли, ні, знаєш, от я скажу так, коли Паша каже, контрольована ситуація, стає трошки тепліше на душі. А от коли, на жаль, звісно, іноді військові кажуть, ситуація контрольована, ти такий думаєш, о-о. Перед тим, як ми перейдемо там і про наше озброєння, все-таки взагалі оцінки того, що відбувається з нашим військпромом, бо ти дуже правильно сказав, що наше, по ідеї, там, от, як би наше завдання просто виробляти більше зброї, або хоча б більш якісної зброї, ніж це роблять Русня, плюс західні наші. Це. У мене просто питання таке, дивися, Русня постійно кричить те, що ми насправді готуємо якісь бригади до контрнаступу в 25-му році, при цьому у нас не вистачає людей. Ну, тобто, значить, виходить, чи це Русня і псошить, чи дійсно просто ми от зараз намагаємося, наша тактика просто їх виснажити в хлам, грубо кажучи, купуємо час за територію, да? Для того, щоб що, чи ні. Отак, загалом, якщо тактику описати. Ну, по-перше, щодо того, що формуються нові бригади, да, нові бригади формуються. Це ну, геть трішечки не секрет, вони про їх сторінки є в Вікіпедії, так, на секундочку. Ну, тобто, це номера бригад, всі бажаючі можуть знайти в інтернеті. Це УМБР, механізовані бригади.
це бригади незбройні, яких є там танки, артилерія, бронетранспортери і піхота. Ну, тобто, які здатні виконувати будь-які загальновійськові завдання на фронті. Зараз задача наша стоїть так, знищити максимальну кількість противника. Так. Да, от цю задачу, вона не змінюється, і ця наша тактика, вона не змінюється з часів Залужного. Угу. Тому що що ми можемо зробити об'єктивно? Дійти до Москви не можемо там. Балістичних ракет у нас є дуже мало, не можемо їх використовувати вглиб противника. Ми можемо знищувати живу силу противника, знаходячись у глухій обороні. Коли ми стоїмо в глухій обороні, знищуємо противника, наші втрати в рази менше, ніж втрати противника. Робити мобілізацію вони не можуть. Ну чому? Тому що мобілізація – це дуже непопулярний крок. Давайте подивимося на нашу мобілізацію. Сказати, що вона суперуспішна, ну, я б не сказав. Ми вимушені її робити, ну, тому що у нас нема просто інших варіантів. Так. Але призвело до того, що там люди тікають, хтось там за кордон, да. Хтось несе хабарі там ТСК, в МСЕК несуть хабарі, да, да, потім да, ці да. Фоточки цих синочків, да, на фоні мішка грошей там і так далі. В Росії так само. В Росії ситуація дуже цікава. У них, по-перше, вони мобілізують десь 30, навіть менше, там є різні повідомлення, до 25 тисяч в місяць. Відкриваємо повідомлення Генерального штабу, вони нема жодного сумніву в їх точності. Точність може бути там десь на 10% похибка. Ну, там, похибка, да. Чуть-чуть просто, понятно, ну це ж, але ну, ми не цифри можемо. Б'ються абсолютно. Да, цифри б'ються, вони перевіряються по різним джерелам. По Сінтерам дуже легко можна перевірити. По Сінтери, да. Це, да, перевіряють, там фоточки цих знищених техніки, але саме головне – це знищення людей. Так. У них підтримка війни падає. Є у них незалежні опитування суспільної думки. Ну, ти про Леваду-центр. Ну, він такий собі незалежний, ну, але да, воно підтверджує, ти правий. Да, воно підтверджує. У них на початку широкомасштабного вторгнення, якщо не помиляю, 72% підтримували, зараз підтримує 41%. Цікаво, чому? Ну, тому що всі отримали по гробіку, хтось там по білій латі отримав, до когось там синочок без ручок, без ножок приїхав, якого треба годувати, а йому там дулю з маком дають, а не пенсію, ну, тому що він там якусь бумажку не може підтвердити. Всі це прекрасно знають, цю всю ситуацію. Тому зараз наша тактика – це максимально знекровить ворога і казати про наш якийсь контрнаступ ми можемо не раніше весни 25-го року. Багато є факторів. По-перше, нам союзники обіцяють багато чого. F-16 обіцяють, Міраж обіцяють, обіцяють велику кількість бронетехніки. Наша зброя виробляється. Наша зброя виробляється великими темпами. Зараз мої всі підопічні, вони отримують більше нашої української артилерії, ніж західної. Ну, може, це просто так, що в моменті так совпало, да, що тим, чи ми там союзники. Заплатили кілька партій, і вони одразу готові. Да, вони там приїхали, їх там роздали і так далі. Ну, будемо сподіватися, що і далі так буде. Але Поки що так. Да, артилерію нам обіцяють. Ті самі PZH-2000, RCH-155, Цезарі нам обіцяють. То там остання партія, що підписали там 12 Цезарів, новий контракт для поставки в Україну. Все це накопичується. Людей, які будуть призивати, зараз там Сирський каже, що будуть покращувати підготовку, буде там більше часу на підготовку. Але все це стрільне, ну, не раніше весни 25-го року. Зараз ми вже все. Показати про зимовий наступ, ну це куром наступ. Так, який там зимовий наступ? Да. Тут питання навіть не в ресурсах, тут питання банально в погоді. Ну, тому що буде багнюка, ми нікуди не поїдемо, ні на чому не поїдемо. Та хоч би це і скоріше б ця багнюка прийшла, бо це тоді хоча б русню зупинить. Да. Це дасть дуже серйозну передишку нашим бійцям. Зими зараз у нас зміна клімату, щоб там не розказував да. Трамп там і всі інші. У нас клімат дуже змінюється, у нас зими мороз, якщо буде, ну там самому краще там 2-3 тижні за зиму у нас буває морозів. Ну тобто розраховують, що всю зиму у нас буде мінус 20 і ми зможемо воювати, їздити на важкій техніці. Ні, буде багнюка. Слава Богу. Слава Богу, да. Тому більш-менш розраховувати на якісь серйозні бойові дії, важкі бойові дії, ми можемо десь, ну, наприкінці квітня, мабуть, в травні 25-го року. Це якщо, ну, да. Да. Ну, це мій такий прогноз такого вищого рівня, не вдаваючись в деталі вниз. І він, ну, в якійсь мірі оптимістичний. Ну, я взагалі в цілому оптиміст. Мабуть, якби не був би, не займався тим, що я зараз займаюся. Це точно. Да. Тому
Ось така ситуація. Цікаво, твоя точка зору, от на що? Ну, тобто, по великому рахунку, да, рашисти пробують на різних там ділянках фронтах, але по великому рахунку вони вже не можуть наступати, навіть як вони кілька місяців тому наступали на кількох напрямках масовано. Тобто вони зараз масовано от перекидають просто постійно між Курахово, але що там перекидають Курахово-Покровський напрямок? Це фактично один клочок землі. І в них там зібрано максимальна кількість людей. Просто от мені дуже цікаво, твоя точка зору, от на що? Тобто, наприклад, наша верховна головнокомандувач каже, от не було б Курської операції, то, мовляв, все це, що там зібрано, пішло би на Сумську область. Але ж фішка в тому, що воно там було зібране саме тому потім, бо ми туди пішли. Тобто, коли ми там почали наступати, там нічого не було такого, щоб могло наступати на Сумську область, чи ні? Просто чи дало воно прямий от такий вплив на той, який ми хотіли би сподіватися, знаєш, щоб вони взяли з Покровського напрямку щось умовно зняли? От такого прямого впливу не було. Але давайте подивимося, що відбувається в Курській області. В Курську область перекинули резерви 40-ї армії, Ленінградська область. Так. Їх реально туди перекинули. Читаємо зведення Генерального штабу в Курській області, якщо по всій Україні скидають приблизно сотню авіабомб, із них 20-25 скидають на Курську область. Тобто 20% іде не на наші мирні міста, не на наші позиції наших військових, вони скидаються на територію Росії і нищать їхню інфраструктуру, бо більшість цих бомб вони не потрапляють туди, куди треба потрапити. Давайте порівняємо темп бойових дій на Харківщині в липні і в серпні, коли почалася операція. Ну, це однозначно. Він просів там в рази. Ну, тобто, там ми захищали Вовчанськ в липні місяці, а зараз ми вже відкинули ворога, і знову-таки, по зведенням Генерального штабу, на Харківському напрямку 2-3 боєзіткнення за добу. І ми там відбили цей агрегатний завод, там, причому з такими доволі серйозними втратами у ворога, там вони там і канібалізмом займалися на цьому заводі, там і в полон взяли велику групу цих спецпризначенців російських і так далі. Тому Курська операція, вона мала успіх. Вона мала успіх. Да, там, на жаль, не спрацювала так, як хотіли, щоб дійсно Покровський наступ зупинився і щоб всі бойові дії були на території Росії. Але він призвів до дуже серйозних позитивних зрушень на фронті. Супер. Ну, по великому рахунку, якщо ми говоримо про каби, то я так розумію, що єдиний спосіб боротьби з ними – це, власне, F-16 довго, цими ракетами довгої дії, там 120 кілометрів, умовно кажучи, і більше. Питання в тому, чи нам їх дають, і чи ми будемо їх використовувати. Крім F-16 з ракетами великого радіусу, да, у нас показали цей F-16, на підвесі у нього там дві ракети була, одна середнього радіусу, друга великого радіусу, той самий AIM-9 там, і так далі. Але є момент. Цьому F-16 треба підлетіти до фронту десь на відстань до 100 кілометрів, ну, 150 кілометрів десь. Навіть ближче. Треба, він повинен знаходитися десь приблизно в 50-60 кілометрах від лінії фронту, а це вже С-400, у якого є ракета з дальністю 300 кілометрів. Або навіть 350. Да, там є питання, чи зможуть вони використовувати після того, як ми винесли А-50, і це літак ДРЛС, але все одно небезпека така є. Є. Да. І, на жаль, в літаку в Су-34 у них є ракети Р-37, Р-37М, в самому літаку з дальністю 300 кілометрів. І радари у них є в літаках доволі далекобійні і доволі точні, тому цей F-16 буде під великою загрозою. І тому єдиний метод виносити ці Су-34, це виносити їх на аеродромах. А, ну да. За допомогою дронів, за допомогою інших якихось методів. Ну, ДРГ там не буде кидатися фразами. У нас, да, був там випадок, коли ДРГ там знищили Ту-22, але він, на жаль, єдиний цей випадок такий. І тоді загинув там цілий полковник ГУР, якщо не помиляюся, да, який головав цю операцію. Тому єдиний метод – це знищувати аеродромну інфраструктуру. Це відбувається кожного божого дня. Кожного божого дня ми удари. Удар по Феодосії – це не просто загоріла нафтобаза. Це нафтобаза поруч з аеродромом Сакі. І це фактично головна нафтоперевалка для армії РФ на напрямку. Це, да, дуже важливий удар. На всьому напрямку. І на Криму, і на півдні України. Вона горить вже четвертий день і ніяк не догорить. Там с**ка, і це прекрасно. Да, там вже і всі інфраструктурі, там, і цим ємностям, і магістраль там переробляють. Ну, там декілька місяців там оптимістично вони будуть тільки переробляти цю нафту, потім її треба ж залити ці нафтопродукти, ну, це довгий процес. А плити в Севастополь, ну, це теж квест ще для них уже тепер. Бо туди і Нептун може легко прилетіти, да, що хоч туди може прилетіти. При танкер туди привезти, ну, там... Ну, приведіть, я то казав, хороша ідея. Вперед, хлопці, да, типу, тому що там і ці морські дрони, і Нептуни, і літаки з скальпами Storm Shadow, тому що ми там хорошо
що повиносили у них С-300, С-400. Ну, там є дуже багато варіантів, як знищувати інфраструктуру. Тому наша відповідь на Су-34 зараз – це знищення аеродромів в аеродромній інфраструктурі і літаків, якщо повезе на цих аеродромах. Ну, на жаль… Літаки вони піднімають, на жаль. Да, вони їх піднімають, як тільки ну, сьогодні там Єйськ, да, що там вибухало, там, да, і вони... перед вибухом літаки повзлітали. Ну, логічно, ну, це логічно. Вибачте, дрон – це не балістична ракета. Він дуже повільний, да, він летить там, ну, якщо там, уявляючи, це поляниця, да, то вона летить там 600 кілометрів, це як повільний літачок. Вони, він буде летіти там до цілі, там, якщо там, ну, аеродром в 300 кілометрах, півгодини. Ну, це час, щоб там по тривозі вскочити в кокпіт і... Ну, він ще й каву встигне попити, да. Пілот, щоб, типу, поки він буде бігти до того літака. От, тобто, на жаль, літаки виносить буде дуже важко. Тут тільки балістика, то коли там ракета летить 3 хвилини, тоді у нас є шанси для того, щоб знищувати літаки на зльотній полосі. Але, на жаль, да, балістики нема, можна так сказати. От. Тому ППО F-16, на жаль, відпадає. Ну, тобто в знищенні конкретно Су-34, Су-35. Да, ми можемо знищувати там Су-25, тобто фронтову авіацію, яка долітає безпосередньо до лінії зіткнення. Але Су-34, Су-35, на жаль, не вийде. Крім того, є така зброя, яка називається санкції. Тому що росіяни самі не спроможні виробляти запчастини, не спроможні виробляти електроніку. І тут нам треба допомога наших союзників. Да, у нас є там підрозділи в ГУР, які відслідковують всі ці шляхи передачі цієї всі електроніки, але перекрити все це дуже-дуже важко. Ну, це як гідра одну там ногу відрубили, з'явилося 3. Ну, згадаємо це розслідування, що там Франція чи в Казахстані ремонтувала Су-30, які виявилися російськими літаками. Да. Ну, я вибачаюсь, Франція, ну, треба щось з цим робити. Напевно. Да. Так що... Скажімо так, от питання, яке ми з тобою там, ми ж з Павлом вже зустрічаємося десь раз на півтора місяці зазвичай, да? От останній раз, коли ми зустрічали, десь кінці серпня, якщо мені пам'ять не зраджує, да? І ми тоді думали, що ну, під кінець вересня з великою долею вірогідності вони зупиняться. Ніхрена вони не зупинилися, і от у мене виникає питання. Я лично особисто в усіх своїх відео кажу, що моє враження, що Путін пішов ва-банк. Він розуміє, що насправді для нього супер невигідна історія, якщо прийдеться війну продовжувати ще не там рік. Це вже реально загрожуватиме 1917 роком багато в чому. Тому що, да, у Росії, це, до речі, дуже нагадує, 16-й рік, такий 1900 успішний, брусіловський прорив, клас, побіділи, поклали, правда, останні боєздатні сили, які в них були, ну, а потім прийшов 17-й год. І якщо хтось думає, що вони не враховують цей момент, вони враховують цей момент. Дуже добре. І тому мені здається, що вони не зупинилися, саме тому, що вони зараз намагаються, ну чого вони намагаються, окрім от той конкретної от оперативної речі, про які ти сказав, звичайно, там, вони намагаються щонайменше захопити якомога більше і нас примусити до якихось рішень. Чому вони не зупинились? У тебе, от мені твоя от думка цікава, враховуючи, що дійсно вони ж зараз реально гуляють як на останнє. Ну це правда, от те, що зараз відбувається, це просто ну тупо одноразові солдати. Одноразові солдати. І вони абсолютно свідомо це роблять. Тобто штурмові групи відправляються для того, щоб вони не повернулись. Просто щоб ви розуміли. От що таке Покровський напрямок? Виправ мене, будь ласка. Це сидять, наприклад, наші хлопці на СПшки. І просто через кожні півгодини йде наступна партія 10-15 тварів. Із яких там більшість буде завалено ще там в 2 кілометрах до того, як вони зійдуть. Головне їх завдання одному-двох – доповзти і хоч якось зачепитися. Хтось наступний доповзе, а так вони накопичаться за сутки, за двоє, і потім вони побіжать брати цю СПшку. В кращому випадку наші відійдуть, в гіршому загинуть, вибачте, або потрапить в полон, їх ще розстріляють в цьому разі прямо там. Ну отак от відбуваються бої. Але ж ну так же ж неможливо воювати довго, щоб там не було. Баби більше не наражають, нема у них стільки людей. То чому ж от так от вони роблять? От чому відповідь, твоя точка зору? Моя відповідь така. От я читав багато про Путіна. Путін – вуличний хуліган. Він людина, яка завжди підвищує ставки. От так. Він отримав по носу, да, йому там влупили, він ліже в ще більшу драку. Йому там зламали руку. Він ще більше драку там достає ножа, там, грубо кажучи, він постійно підвищує градус зіткнення. Постійно. Угу. І зараз відбувається саме те. Ескалація вже максимальна. Ескалація максимальна, тиск максимальний. По всім містам, де він може дотягнутися, він кидає каби,
робиться це для того, щоб нас підштовхнуть до переговорів, до перемовин. Того, щоб ми здавали нашу територію в обмін на якийсь, ну, хоч якийсь там мир. Да? Ну, зараз, ми там на щось підпишемося, на якусь там лінію зіткнення, на щось там відведемо якісь війська, щось там ще там передаємо, якусь там відмовимося від там співробітництва там з Заходом по зброї, а Путін нам буде гарантувати, що ця лінія, яка вона зараз є, така вона і залишиться там на віки вічні. Саме для цього зараз він піднімає ці всі ставки. Він дійсно грає на останнє. З точки зору фінансів, в нього, ну, в самому кращому випадку, півроку. Є різні оцінки. Є оцінки Буданова, який каже, що влітку 25-го року там буде перелам і в нього не буде вистачати грошей. Є і різні інші незалежні оцінки економічних аналітиків. В нього не так все добре, як йому здається. Так. Наприкінці 24-го року закінчується контракт на експорт газу, на транзит газу через Україну. Ми можемо наступний контракт не підписати. Це теж такий дуже великий удар. Нічого, ми зато підпишемо вже руками Офісу Президента, ми вже домовляємося про азербайджанський газ. Так само, як російська нафта вже пішла в Угорщину. Це той самий газ, да, з Азербайджаном, це теж печальна історія насправді. То, по суті, свап газу, тобто вони будуть продавати свій російський газ в Азербайджан, Азербайджан буде продавати нам. Ну, це той самий російський газ, просто обмінений. Азербайджан взагалі нічого нікому продавати не буде, це буде просто газпромівський газ, який вони знову будуть заводити на європейський ринок. Здравствуйте, ребята із Офісу Президента, хто цим займається. Сподіваюся, що цього не буде, що наша активна, як не знаю, частина суспільства це не допустить. Побачимо, сказав сліпий. Вибачте, перед людьми, у яких проблеми з зором. У мене, до речі, теж. Так що ні. Я нікого не хотів образити, просто. Сподіваюся. Завжди надія залишається. Да. Тому Путін, він грає на останнє, він постійно підвищує ставки. Так. І от зараз той самий момент, коли він робить максимальний тиск на, в першу чергу, на мирне населення. Так, 100%. Да. Для того, щоб натиснути на наших політиків, яких маємо таких те, маємо. Да, для того, щоб їх змусити йти на перемовини. І от саме цим пояснюється абсолютно несамовитно, то що те, що вони роблять, я впевнений, що от те, що зараз відбувається, особливо 24-й рік, ще історики назвуть реально злочином цього урода перед навіть тим, що називається словом російський народ. Бо скільки людей вони там поклали, мені здається, ці тварі навіть просто не розуміють масштабу того, що відбувається просто насправді. Ми теж втрачаємо людей, але у порівнянні з тим, що вони, ну це тупо гікатомба. Я не знаю, це я не знаю, чим це Ржевські операції порівняти. Не знаю, от чим це можна порівняти, те, що зараз відбувається. Ну, от я тобі такий приклад приведу. Типу, от зараз в Збройних силах іде конкурс на самих успішних дронщиків. Не знаю, чув ти, не чув цю історію? Чув. Да, і от там мій там товариш, він якомусь там підрозділі, щось там 58 чи 68, типу, в рейтингі, ну якісь там в 5-му чи в 6-му десятку, типу. Він каже, ми не дуже успішні, типу, у нас так-сяк, і він каже, я взяв фотографію поля перед нашим, ну, де ми позиції тримаємо, і щось витратив півгодини, щоб всіх порахувати, що там лежить. Я кажу, ну, там щось 620 лежить тіл. Ви просто уявіть собі, друзі, тобто, да. Це реально оживша Друга світова війна. Да. Тобто, от всі тепер розуміють, як воював Радянський Союз проти Німеччини? От добре розумієте, друзі? Саме так. Тоді було, ну, от мені от більше всього коробило, було таке поняття, у нас на Україні називалось чорнопіджачники. Знаєш, що це таке? Друже, я хотів фільм про них знімати, якби не початок широкомасштабного вторгнення. Мене, повір мені, і про... Ох, я... Там дуже все грустно, там людей їм просто нічого не давали, от вони в тій... Чорних свитках або чорносвитниками їх називали. Да. І оце Букринський плацдарм. Букринський плацдарм, так. Да. От вони, типу, люди, які прийшли в воєнкоми, да, їх мобілізували, їх до півмільйона людей за 3 місяці. Да. Молодих хлопців, да. Кого завгодно, це в основному лівобережна частина Сумська, Полтавська, да. Область, Чернігівська область, сматок там Київської області на лівобережжі. От, друже, я про це хотів фільм знімати, про це. Да, це дуже... І може ще й зніму, але просто зараз. Вони просто закидували трупами. Все. От крапка. От така була стратегія радянська. І зараз така стратегія росіян. Вони мобілізують свої там 25-30 тисяч в місяць. За шалені бабки, вже абсолютно шалені бабки. Да, там доходить до 5 мільйонів, 5 мільйонів, це значить 2,5 мільйона. 30 тисяч доларів десь. Десь 30 тисяч баксів підйомних. Це робиться для кого? Для тих людей, які сидять на гачку у всяких там геймінгових контор, геймінгових, у всяких оцих, як вони, блін, кредитні ці агентства, які там по сумасшедшим, іпотечників. Типу, я схожу там, вирішу свої проблеми з іпотекою. Ну, сходи.
туди, без ножик приїдеш в садок, якщо повезе. В крайньому випадку, так. Да. Просто головне питання, чи це спрацює у них. От я вибачаю за тупориле питання в кінці нашої бесіди, але от твоя думка, чи це спрацює, чи от, тому що, ну, вічно цей накат тривати не може. От навіть такі достатньо похмурі аналітики, типу Костянтина Машовця, які от взагалі ніколи не раді, там, знаєш, не відрізнявся, от, там, ура, там, то... ну, навіть він каже, ну, очевидно, що противник виснажується. Да. У них уже не... Але вони продовжують. Вони продовжують. От, знаєш, от багатьом не подобається Золкін, ну, по різним причинам. А мені він, як публіцист, його так можна назвати, не журналіст, а публіцист, він мені подобається. Він робить дуже гарну справу. Mm-hmm. Він дзвонить цим мамашкам. Ну. Оце дуже правильний, отрізляючий момент. Він з ними розводить ці абсолютно ідіотські розмови, веде там, типу, ваш син окупант, він прийшов до нас зброю. А вони ж як? Він прийшов вас звільняти. Ну, тобто... Ну, і що ж? Ну, це, знаєш, ну, як крапля камінь точить, що, типу, що хоч якийсь там розголос там всередині, там на кухнях, вони якось почнуть розмовляти, що, типу, там, рятуй свого синочка від мобілізації, це 30 тисяч доларів, ну, це не те, що ти думаєш, воно не спрацює, як, типу, що ти там з грошима повернешся додому щасливо. Отак, ну, на жаль, ми там програємо в багатьох нашу комунікаційну, нашу інформаційну політику, особливо на Заході програємо, де досі слухають чомусь росіян, а не нас. Але оце один з таких багатьох прикладів, коли воно дуже гарно працює. І супер, я маю на увазі взагалом стратегічна ситуація. От як тобі здається, чи ми зможемо втримати цей накат? Бо я все ж таки думаю, що, ну, він не те, що, по-перше, скоро, коли піде багно, це питання, в принципі, закриється, тому що я хочу подивитися, як вони ці там 4 кілометри будуть по багну повзти вперед. Ніяк. Ну, просто вже ніяк, да. Фізично, так. Да. Вони просто, ну, загрузати будуть цьому багні. Тому, от скільки це буде ще тривати? Ну, от, я розумію, що ми не можемо визначити. Дивись, я оптиміст. Я вважаю, що ми витримаємо. Чому я так вважаю? Тому що я бачу зараз на фронті поток нової зброї. Це і наша українська зброя, і західна зброя, і снаряди йдуть. Ми ж не людьми маємо вивати зброю, от ти правий абсолютно. Так. Ну... Да. Як я вже сказав, сутність війни дуже проста. Є наші люди, є наша зброя. Ми наносимо ураження ворогу. Ми знищуємо їхню зброю, знищуємо їхніх людей. Вони роблять так само. Так. Ми повинні відновлюватися набагато швидше, ніж відновлюються вони. За нами економіка Заходу. Так, да, у них є оця дебільна оця їхня бюрократія, да, вона там типу, дуже повільна, вони там визначаються, як же нам передати ці гроші російські, там, в вигляді відсотків, в вигляді прямих. Ну, 35 там. Мільярдів вчора нарешті вже, ну, там ще Європарламент буде голосувати, але це вже формальна історія. Ну, там Орбан бігає, там, пропрацьовує свої російські гроші, там, ну, коротше, всі, але це сутність демократії, кращого поки що нічого не придумали. За нами економіка величезного світу. У Росії такої економіки немає. На щастя, Китай все-таки на полшишечки з ними. Ти треба розуміти. Китай, типу, подзаробить гроші. Ні, ну він допомагає, звісно, да. Типу, от вам, типу, дайте, от вам там на дрони, от вам на то, на сьо, типу, але серйозної допомоги. Якісь там зброї сучасних, тфу-тфу-тфу, немає. Це Китаю не вигідно. Не вигідно. Йому вигідно, щоб Росія була знекровлена. І розбила собі лоб тут. Да, ну, щоб вона розбила собі лоб, вони потім прийдуть, скажуть, ну там, ми прийшли вас рятувати, давайте тут щось робити і так далі. Натя бінтик, но труси знімай, да. Так, от саме так і буде. Буде. Я вважаю, що ми знаходимося на правильному шляху. Да, ми зараз знаходимося в самій, ну, або... Дуже близький, кульмінація до війни, по суті. Да. До самої важкої крапки ми підходимо в цій війні. Далі, я сподіваюся, буде легше. Коли ми отримаємо значний потік зброї від наших союзників. Ті самі 8 мільярдів, які підписав Байден. Ми їх отримаємо в будь-якому випадку. Наша зброя піде потоком. Тому що ми бачимо дрони, як пішли. Це рік тому це була просто фантастика. Як ми бачили кожен місяць. Ох, нам би перед тим наступом 23-го року так повиносити все їм чертям собачим. Якби тоді ми повиносили ті артилерійські склади, геть інша була б ситуація. Богдани, щоб там про них не казали, да, отлічна зброя, в величезній кількості десь. Стріляє? Їздить, влучає. Снаряди під неї є? Да. Нормально. Щоб там не було. І вже і колесне, вже і буксируємо. Ну, тобто, різні варіанти. Ну, тобто, і саме головне, що ми стволи це десь встигаємо робити. Ну, от. От. І тому я вважаю, що ми, да, зараз дуже темно, або ми підходимо до цієї темної да, ночі. Та уж куди темніше, йо-майо. Може бути і темніше, я не знаю. Але все ж таки ми знаходимося на правильному шляху.
Амінь, друзі. Павло Нарожний, голова благодійного фонду «Реактивна пошта». Тому, друзі, якщо ви думаєте, чи досі кому донатити, донатьте їм, друзі. Тому що, повторюю ще раз, це люди, які опікуються, ну, чи не всіма артилерійськими підрозділами в нашій прекрасній армії. Відповідно, це те, що щодня приносить смерть ворогам. Не на словах, а на ділі. Тому «Реактивна пошта», друзі. І Павло Нарожний. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємось.